Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх сумчанина Юрія Зимогляда на чемпіонаті світу з бодібілдингу за версією IFBB. Плани бронзового призера Олімпійського Лондона Тараса Шелустюка щодо повернення до боксерської практики у професійному ринзі. Розіграш Кубка Слобожанщини зі спортивної аеробіки. Результати матчів наших волейбольної, баскетбольної і жіночої гандбольних команд у матчах першості України у вищій лізі. Поразка футзалістів футцентра СумДУ від чинного чемпіона України Продексіма і чергова перемога Альянса першості України з футболу у другій лізі. От про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді й спорту. Чемпіон світу 2011 року, бронзовий призер Лондонських олімпійських ігор 2012 Тарас Шелестюк, який виграв усі 17 проведених поєдинків на професійному боксерському ринзі і 10 з них нокаутом, повідомив у Інстаграм, що планує повернутися до боксерської практики у 2020 році. Ситуація покращується, і мій наступний файт має відбутися вже наступного року, відповів Шелестюк на питання одного зі своїх фанів. Нагадаю, що свій останній бій Тарас Шелестюк провів 9 березня поточного року, коли одноголосним рішенням суддів тричі по 80-71 у восьмираундовому поєдинку переміг 28-річного мексиканця Мартіна Анхеля Мартінеса, у активі якого на той час було 16 перемог у 18 боях і 12 з них він здобув достроково. А до цього Тарас боксував у профірінзі аж у липні 2017 року, коли технічним нокаутом у третьому раунді восьмираундового файту переміг іншого мексиканця Хесуса Альвареса Родрігеса. Що ж до іншого нашого земляка Івана Редкача, в активі якого 24 перемоги, з яких 18 дострокових, 4 поразки і одна нічия, то він у році 2019-му запам'ятався ефектним нокаутом Девона Олександера, подарувавши тим самим йому 6-ту поразку у кар'єрі. А от Едріан Бронер з не менш вражаючою статистикою, 33 перемоги, з яких 24 нокаути, 4 поразки і одна нічия, поки що не наважився відповісти згодою на пропозицію уродженця шостки вийти з ним у ринг. Здається, ще зовсім нещодавно сумчанин Юрій Зимогляд починав кар'єру бодібілдера успіхами в чемпіонатах і розіграшах Кубка України, а 8 листопада у містечку Фуджайра в Об'єднаних Арабських Еміратах він став спочатку кращим у розділі Men Classic Physique до 175 см, а потім і абсолютним чемпіоном світу за версією IFBB. Додам, що рік 2019 став вельми успішним для Юрія. У квітні він став володарем Кубка Києва і Кубка України. У травні переміг на чемпіонаті Європи у іспанській Санта Сусанні у парі зі Світланою Іваніною і став срібним призером у розділі Classic Physique. Наприкінці жовтня в Києві здобув звання абсолютного чемпіона України, зробивши вагому заявку на успіх у боротьбі за титул чемпіона світу. Мої найщиріші вітання. Успішно виступили на чемпіонаті світу з греплінгу одного з розділів неолімпійського панкратіону, який відбувся в Баку, атлети з Сумщини. Дмитро Коломієць став кращим серед юніорів у вазі 58 кілограмів. Денис Литвин, віце-чемпіон серед кадетів у вазі 85 кілограмів. Бронзові призери Аліса Канюк, кадети 56 кілограмів. Данило Чередниченко, 63 кілограми. І Артем Чорний, 71 кілограм. Останні троє повторили свій бронзовий успіх у розділі греплінг-гі, у якому атлети змагаються у кімоно. Уродженець Білопілля, а тепер вихованець Харківського державного вищого училища фізичної культури, 17-річний Віталій Опанасенко відзначився перемогою у змаганнях дискоболів на меморіалі заслуженого тренера України Євгена Сюча у Мукачевому. Снаряд вагою 1,5 кілограми він у заключній спробі метнув на 51 метр 23 сантиметри, виконавши норматив кандидата у майстри спорту. Вже зовсім скоро початок нового біатлонного сезону 2019-2020 року. Останнього дня останнього осіннього місяця шведський Остерсун прийматиме змагання першого етапу розіграшу Кубка світу. А на вихідних біатлонний сезон відкриється міжнародними змаганнями у норвезькому Шушені, за результатами яких і визначиться склад збірної України на перший кубковий етап у Швеції. Вже до Норвегії вирушили 11 українок, серед них усі олімпійські чемпіонки Сочі в естафеті. Крім них, сумчанки Юлія Жоробок, Анна Кривонос, уродженка обласного центру, Анастасія Меркушина, а також уродженець Жовтневого, нині Миколаївки на Білопільщині, Андрій Доценко. У суботу відбудуться спринтерські перегони у чоловіків і жінок. Наступного дня атлети змагатимуться у мас-стартах.
Два виїзних матчі у рамках третього туру першості України з гандболу у вищій лізі зіграли студентки Сумського державного університету. У Кривому Розі сумчанки обмінялися перемогами з командою Донецького юридичного інституту 25-23 і 23-29. Після трьох турів гандболістки Сумдиу на четвертому місці з трьома очками здобутими у чотирьох матчах. Лідирують Бровари 7 очок, Донецький Дюї 6 очок у тих же чотирьох матчах. А замикає чільну трійку Миколаївська Ніка з тими ж 6 очками, що і у донечанок, але після 6 зіграних матчів. Минулого вікенду волейболісти ШВСМ Сумдиу в першій українській столиці зіграли два матчі у рамках другого туру першості України у вищій лізі. Нагадаю, сезон сумчани почали перемогою 3-1 над юнацькою збірною України, після чого поступилися 0-3 МХП «Вінниця». Перший матч харківського туру – зустріч з Дніпром. І перша партія на тайбрейку за сумчанами 26-24, а от далі справа не пішла. Поразки 17-25, 21-25 і 19-25, що у підсумку вималювалося у 3-1 на користь Дніпра. Наступного дня за схожою схемою відбувся поєдинок ШВСМ Сумдиу і місцевої юракадемії 2. Але з точністю до навпаки, поступившись 22-25 і 17-25 у двох перших сетах, сумчани зібрали докупи і силу, і волю, вигравши наступні мікроматчі на 22-23 і вирішальний п'ятий сет на 13 очок. Тож 3-2 у матчі проти харків'ян, 5 турнірних очок і 8-ма позиція серед 14 команд вищої ліги. У сумчан гірші додаткові показники, аніж у ірпінського «Інваспорт Метеора». На очко попереду цієї пари «Вінниця» і «Прибилів» на очко позаду «Харківська Юракадемія-2» і «Дніпро». Наступні матчі першості сумчани зіграють на своєму майданчику 14-15 грудня, приймаючи колег з Бахмута ШВСМ і свого сусіда по середніх сходинках турнірної таблиці «Інваспорт Метеора». Матчі четвертого туру першості України з баскетболу у вищій лізі, у яких команда Сумдиу приймала миколаївського «Ніко Баскета», завершилися обміном перемогами. У першій зустрічі тріумфували корабели 93-87, дозволивши господарям виграти лише третю десятихвилинку 25-19. Інші ігрові відрізки за миколаївцями 25-18, 23-22 і 26-22. А от наступного дня Ярослав Ковальов і компанія реваншувалися з рахунком 87-69. Своєрідний шок для гостей у стартовій чверті 34-14, перемога у другій десятихвилинці 27-19, своєрідний відпочинок у третій чверті 9-20 і рівна боротьба у заключному періоді 17-16 на користь сумчан. Олександр Прокопенко з 30 очками, 6 підбираннями, 8 передачами і 3 перехопленнями став лідером господарів. Ігор Стародуб приніс команді 24 очки, у Антона Решетила дабл-дабл – 18 очок і 14 підбирань. З 9 очками баскетболісти Сумдиу на 6 місці турнірної таблиці групи 1 вищої ліги за кращими додатковими показниками, випереджаючи Новомосковська. 30 листопада і 1 грудня сумчани на виїзді зіграють звідси лідером групи 1 Маріуполем, у якого 14 очок після 6 перемог і 2 поразок. Розіграш Кубка Слобожанщини зі спортивної аеробіки відбувся в Сумах минулого тижня, і ці змагання, що традиційно збирають зовсім юних і вже досвідчених атлетів з усіх куточків України, де культивують цей неолімпійський вид спорту, стали 9-ми за ліком. Серед понад 500 учасників чимало тих, хто не вперше приїздить до гостинного міста над Пслом на запрошення президента обласної федерації, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Сумського педагогічного університету Оксани Дубинської. Особливість цьогорічних змагань – помітне збільшення дебютантів, яким зазвичай хочеться одразу ж стати, якщо не переможцем, то принаймні медалістом, і які мають засвоїти, що участь у турнірі такого рівня престижна, а перемога, за яку треба поборотися, почесна. Тож про переможців і призерів другого дня змагань серед наших земляків, де комплекти нагород розігрували ті, хто вже і за віком, і за рівнем підготовки претендує на місця у складі збірної України. Бронзовий призер Всесвітньої гімназіади 2018 року у парних змаганнях 16-річний Станіслав Галайда перед початком змагань одержав посвідчення майстра спорту України і на емоційному підйомі був на висоті у індивідуальних змаганнях юніорів. Програму з коефіцієнтом складності 3,1 він виконав з високим
такими оцінками, як за техніку 8,65, так і за артистизм 8,40 із сумою балів 20,150 тисячних, набагато випередив свого земляка Давида Матвієнка, у якого 17,650. Партнерка Галайди по бронзовому успіху на Всесвітній гімназіаді у Маракеші, срібна призерка чемпіонату світу і бронзова призерка чемпіонату Європи серед юніорок Анастасія Курашвілі не менш впевнено виграла індивідуальні змагання юніорок, набравши ще більшу суму – 20,750 тисячних і майже на 2 бали випередивши сумчанку Анну Зимогляд. У парі з Галайдою вона стала переможницею кубкових змагань і результат цього дуету – 20,150 на цілих 3 бали кращі, аніж у срібних призерів Давида Матвієнка і Марії Арзамасової. Юніорське тріо Галайда, Курашвілі і Зимогляд здобуло ще одну перемогу більш ніж на 2 бали, випередивши Марину Куцеву і сестер Вероніку і Віталіну Сидорових з Гірника. Висока конкуренція була у групових змаганнях кадетів. Тім перемогу здобула сумська спартаківська п'ятірка Анастасія Лукаш, Євгенія Кунда, Єлизавета Муравщик, Ольга Серік і Анна Остапенко, яка з результатом 18,500 тисячних на 700 тисячних бала випередила житомирян і на цілий бал команду спортклубу «Бригантина» з Мирнограда. До речі, Ольга Серік разом з братом Ярославом відзначилася перемогою у змаганнях пар серед кадетів. Аеростеп дорослі. Команда дівчат Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка на чолі з майстром спорту міжнародного класу Катериною Великодною була явно сильнішою за збірну Харківської обласної федерації. Марина Фуртат, Анна Корнієнко, Катерина Віннік, Аліна Сіробаба, Дар'я Лисогуб, Анастасія Беля, Ксенія Литовченко і вже згадана мною Катерина Великодна продемонстрували не ідеальну, втім достатньо добротну спільну роботу з результатом 16,700 тисячних на понад 2 бали, випередивши срібних призерок. Вінчали програму розіграшу Кубка Слобожанщини виступи дорослих у розділі аероденс. Вихованці Оксани Дубинської, які виграли змагання степ-команд і у складі яких Катерину Винник замінив Владислав Великодний, відзначилися перемогою і у цьому розділі програми. Оцінка сумської команди 16,700 тисячних, у срібних призерів харків'ян 14,550, замкнули штрійку призерів дівчата Сумського державного університету з результатом 14,200 тисячних бала. Тож дводенна боротьба за почесний трофей завершилася командною перемогою господарів кубкового турніру. На другу і третю сходинки п'єдесталу пошани слідом за переможцями сумчанами зійшли представники Житомирської і Донецької областей. Вітаю усіх медалістів, яких організатори розіграшу Кубка Слобожанщини чекають за рік на ювілейному 10-му турнірі. Що поробиш, дива не сталося, і сумський футцентр «Сумдиу» у виїзному матчі 7-го туру Чемпіонату України з футзалу, хоч і у боротьбі 2-6, але таки поступився чинному чемпіону України херсонському «Продексіму». У складі команди Івана Скіцка відзначилися Роман Прощенко і Андрій Бурдюк. За херсонців хет-трик оформив вихованець сумського футзалу Микола Білоцерковець. «Продексім» ця перемога вивели одноосібні лідери чемпіонату України з 16 очками. На другій позиції столичний хіт, у якого на очко менше. Актив футцентра «Сумдиу» незмінний – одне очко і місце одноосібного аутсайдера української екстраліги. Наступний суперник сумчан – хмельницький «Сокіл», який з 6 очками, 2 сходинками вище, і якого наші футзалісти у матчі 8-го туру прийматимуть о 14-й годині наступної суботи 16 листопада. Роменський рятувальник з перемоги 6-3 над Івано-Франківським «Ураганом-2» у матчі другого туру першості України почав сезон 2019-2020 у першій лізі українського футзалу. Тур стартовий роменчани пропускали, а у третьому турі на виїзді суперничатимуть з одноосібним аутсайдером першого дивізіону «Черкасами», які на старті зазнали 2 поразок. Додам, що у першій лізі, крім рятувальника, який посідає третю сходинку турнірної таблиці, змагаються 6 команд. Детрейдинг з Миколаївки, дублі «Урагана» і «Продексіма», «Черкаси», «Володимир» з Тиврєва і «Бердянськ». Минулого вікенду відбулися матчі розіграшу Кубка Сумщини з футзалу. На першому груповому етапі визначилося 8 команд, які вже без автомобіліста. Він зазнав 2 поразок від «Лекс ВСК» і «Олімпіка». Наступного дня провели чвертьфінальні зустрічі. «Лекс ВСК» переграв «Гранум Феміду» 5-1, а «Гросвіт Футцентр Сумдиу-2» засмутив «Стар Пеперс» 2-1. Технологія тріумфувала у матчі зі «Спартаком» 6-4.
А Компсервіс після обміну голами з Олімпіком результативніше виконав серію після матчевих пенальті 6-5. У такий же спосіб Лекс ВСК здобув перемогу у напівфіналі над Агросвітом Фудцентр Сумдеу-2, а іншим фіналістом розіграшу Кубка Сумщини стала технологія, яка з рахунком 2-1 переграла Компсервіса. Фінал кубкового турніру запланований на суботу, 16 листопада. Свою 14-ту за ліком перемогу у матчах першості України з футболу у другій лізі здобув 10 листопада Липоводолинський «Альянс». На виїзді липоводолинці зустрічалися з Кривоїським гірником і, пропустивши вже на 5-й хвилині, наприкінці першого тайму завдяки голам Сергія Загинайлова і Станіслава Шарая, який, до речі, на 4-й хвилині не реалізував пенальті, змогли таки забезпечити собі переможний рахунок. З 44 очками «Альянс» на другому місці групи «Б» другої ліги, маючи гірші додаткові показники, аніж магдалинський ВПК «Агро». 16 листопада «Альянс» на полі ювілейного прийматиме середняка групи «Б» «Миколаєва-2», турнірний актив якого, до речі, удвічі менший. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину листопада 2019 року. Я нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!